відповідає тим реаліям, в яких ми живемо. Та людина, яка може взяти відповідальність на саму себе за своє власне життя, все ж таки не буде очікувати, що хтось прийде і за неї все вирішить. Та людина, яка знає, що таке взяти на себе відповідальність за своє життя в свої руки, буде обирати відповідну владу, яка відповідає її очікуванням, власне її очікуванням, а не її там якимось підсвідомим бажанням, щоб хтось прийшов і порятував мене. А в першу чергу буде намагатися від цієї влади обраної отримувати якісь результати, бо без цього немає сенсу обирати цю владу. Тому що якщо ми обираємо якусь владу, ми відповідно повинні і створити для себе, в першу чергу для себе самих, створити можливість якимось чином перепровіряти цю владу, чи вона підходить мені, чи вона не підходить мені, чи вона задовольняє моїм вимогам, чи не задовольняє моїм вимогам, чи добре моїй сім'ї, моїй родині, моєму найближчому оточенню з цією владою. От. І лише в цьому випадку, якщо це буде абсолютно усвідомлений вибір, і людина чітко опирається в цьому виборі на якісь свої власні пріоритети, звичайно, тоді це легкий результат.